Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в себе на каналі, присвяченому столярній справі. Сьогодні, я думаю, що ви порадієте разом зі мною, адже в майстерні знову настав невеличкий апдейт. Придбав я пилосос одного з головних помічників столяра. Ну, пилосос фірми Метабо. АС-20Л на 20 літрів бак. І от зараз при вас будемо його розпаковували, показували, розказували характеристики. Ну і головне, взяв його для того, щоб провести в себе в майстерні тепер систему аспірації. І мій звичайний побутовий пилосос для цієї такої ролі, я вважаю, непригодний. Хоча вірою і правдою служив мені 2 роки. Так. Яка велика кропка. Перейдемо до комплектації. Так, бачимо, у нас є шланг. Заявлених 1,75 м. Ну, відкладаємо його на бік. Так, одна трубка. Два трубка. Ну і картону. Звичайно, багато. Так, маємо наші документи. Все відкладаємо на потім. Паперчики. Так, щітка. Пряма. І... кутова. Прямо і кутова в наборі. Так. Ну і сам наш красавчик. Ну, якщо говорити про характеристики, які вказані були заявником, і зараз ми про них поговоримо. Ну, потужність цього пилососа 1200 Вт, як заявлено виробником, що максимальне розрідження, яке створює вентилятор, це в нас є 210 мінібар чи гігапаскаль, тому що позначення одне і друге тут є. Ну, в фізиці так, давно вже забув про це все. Наскільки ефективно він проганяє повітря? Отже, вентилятор проганяє в нас в загальному 4200 літрів за хвилину. Ну. Так, тепер максимальний розхід, який створює вентилятор, це у нас проганяє 252 метри кубічні за годину. От так у нас заявлено. Ну, багато ще характеристик цього, але основне, чому я зараз пилососую в акції 3,5 тисячі гривень. Мені він обійшовся, як завжди. Олег, рекламує тебе в такого продавця постійно, який мене підганяє.
велику кількість інструменту лише в 3000 гривень. 3000 гривень – ось такий пилосос, красавчик, на якому пише чітко, ну, чого не сподівався, чесно, тут пише в нас made in Germany, не made in China чи Китайська Народна Республіка, made in Germany. Ну, це, чесно, для мене сподіванка, ну, не знаю, можливо, зараз в них зараз такий хіт цікавий. Замість всередині наші защолки, бачимо одразу вже фільтр є встановлений. На жаль, в комплекті немає, а може ще й не розібрався, паперових мішків одноразових. Ну, але я буду використовувати разом його своїм склоном. Тому я думаю, що достатньо буде і рідного фільтру. І в самому пилососі вже не буде багато пилюки. Ну, будемо надіятись на це. Мій звичайний побутовий пилосос справлявся. Надіюсь, і цей буде справлятись. Ось такі звичайні защолки. Ну, спробуємо зараз його запустити. Ну що? Пробуємо увімкнути наш пилосос. Тяга в порівнянні з моїм звичайним побутовим, тут не до порівняння, навіть порівнюватись не хочеться. Клас. Зараз залишається нам поставити колесика, під'єднати шланг і спробувати його в кілі. Ну що? Зібраний наш джедай. Можу сказати тепер, ну, запускали, перевіряв, тяга суперова. Показувати, як він тягне пилюку всередину свого баку, ну, вважаю недоречним. Кожен знає, як працює пилосос, не хочеться забивати фільтр. Лишається мені доробити мою систему аспірації і підключити його туди. З плюсів ціна, потішило, що made in Germany, ну, не знаю, як насправді. Якість пластику така добротна, перевіряв різні, дивився. Китайські такі пилососи інших фірм. Engel, Intertool, ну, всю братію переглядав. Єдине, що можливо буде бентежити ось ці защолки, ну, не знаю, в ході експлуатації, супер їздить, можна тягати за собою по майстерні, куди потрібно, навіть якщо до якого станка підключати. Довжелезний шнур, трьохметровий, ну, якість шнура, клас. Мені просто подобається. Оте, як в мене є інструменти Макіт, оце те саме. Довжина шланга невелика, 1,75 м, але для мене вона і не потрібна більше. Що не потішило, так це, що в комплекті не було паперових навіть мішків для нього. Вони йдуть як окремий, там такі, окрема опція. Їх треба буде докупляти. Ну, не знаю, подивлюсь, чи буде потрібно, але дякуючи Володі Євдокиму, я вже побачив, як можна уберегти свій фільтр, використовуючи звичайне агрополотно або спанбон, як його називають. Будемо пробувати також. І якщо взагально підсумувати, ну, ціна
3000 гривень, тобто 100 євро. Я перекриваю всі свої мінуси, ну і тепер будемо використовувати, тішитися своїм малесеньким карасом. Ну а я йду доробляти аспірацію, щоб можна було показати далі.